України. Наразі новини на відкритому. Студія для вас працює Вікторія Вахрушина. 50 днів українці мужньо захищають свою країну та зупиняють ворога на кожному напрямку. Перемога близько, тому працюємо, не покладаючи рук, та об'єднуємо навколо себе весь світ. Про головні події на цю годину – далі у випуску. Ситуація на Дніпропетровщині стабільна. Ми під надійним захистом Збройних сил та тероборони, повідомили у штабі оборони області. Сирени лунають, але поки без ракетних обстрілів. Окупантів та ворожої техніки на території немає. Наші військові відтісняють ворога від кордонів Дніпропетровщини і звільняють села на Херсонщині. Тому у громадах, що межують із зоною бойових дій, чутно їхні відголоски. Все під контролем, але мешканцям слід бути обережними і не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Ніч в Криворізькому районі пройшла спокійно, без жодного обстрілу, без прильоту. Все під контролем Збройних сил України. Наші громади, всі 14, виконують поставлені задачі військовими на відміну, як одна велика родина. Всім дякую. Дякую також нашим волонтерам, які працюють, не покладаючи руки, забезпечують додатковим усім необхідним нашим військовим. Все добре, все під контролем. У місті Шахтарської Слави життя продовжується, звітує міський голова Тернівки. Ремонтують дороги, висаджують дерева, у лікарнях цілодобово надають меддопомогу. Працюють у громаді також банки та магазини. Крім того, Тернівка прихистила майже 2000 переселенців з областей, де тривають бойові дії. Людей забезпечили житлом, ліками, засобами гігієни та триразовим харчуванням. А школярі переселенців вчаться дистанційно разом з місцевими учнями. Триває видобуток вугілля, що зміцнює економіку України та працює на її енергонезалежність. Ніякої паніки немає. Я кажу те, що шахтарі завжди були попереду. Шахтарська Слава йде вперед нас. Тому ще в роки Другої світової війни шахтарі боялися. Нехай бояться всі наші шахтарі. Вони можуть не тільки добувати вугілля, вони сьогодні стоять на захисті нашої держави. А настрій у нас бойовий. Перемога буде за нами, все буде добре. Майже сотню снарядів ліквідували в селі Мала Костромка на Дніпропетровщині. Таку кількість боєприпасів знешкодили сапери за один день. Про це повідомив зеленодольський міський голова Дмитро Невеселий. Наразі від вибухонебезпечних предметів звільнили третину села. Роботу продовжать і найближчими днями, адже на території залишилось чимало російських подарунків. Нагадаємо, зеленодольська громада межує із Херсонською областю. І через близькість до району активних бойових дій у деяких селах багато снарядів та залишків від них. Тому і очільник громади, і фахівці закликають не чіпати підозрілі предмети і не наближатися до них, а зразу викликати ДСНСників. У лікарнях Дніпропетровщини залишаються 47 постраждалих від ракетного удару, якого завдали рашисти по залізничному вокзалу Краматорська 8 квітня. Того дня в медзаклади області евакуювали 98 людей. 33 вже виписали, з них троє дітей. Ще 17 пацієнтів стабілізували та відправили до лікарень на захід країни. Стан більшості постраждалих, які залишаються в лікарнях нашого регіону, медики оцінюють як середньої важкості. Тяжкі – четверо дорослих і троє дітей. Постраждалі мають мінно-вибухові травми, поранення кінцівок, хребта, внутрішніх органів, струс мозку або акубуротравму. На них очікує довготривале лікування, а також довготривала реабілітація. На жаль, ми втратили одну людину, 70 років, це чоловік із Краматорська, з залізничного вокзалу, який постраждав, і в нього були травми, які несумісні, на жаль, з життям. З навчально-виробничого підприємства у шелтер для переселенців. Українське товариство сліпих у Дніпрі розселяє, годує та забезпечує всім необхідним людей, які тікають від війни. Про роботу дніпровського шелтера та їхні потреби дізнавалась знімальна група відкритого. Раніше в цьому приміщенні люди з порушеннями зору виготовляли будівельно-оздоблювальні матеріали та електротехнічну продукцію. Зараз організували місце прихистку переселенців. Тут є душ, ліжка та невеличка кухня. Директор підприємства зазначає, вже на другий день війни тут поселили 26 харків'ян. Тоді зрозуміли, це тільки початок. Зробили більше спальних місць та організували харчування. Переважно приймають людей з інвалідністю, проте не відмовляють нікому, хто рятується від війни. Через 10 днів ми зрозуміли, що люди просяться, а коли плачуть діти в телефонну трубку, то ти навіть не можеш
відмовити, тому ми розпочали облаштовувати кабінети. Один, другий, третій, потім пішли бутовки, побутові приміщення, потім медпункт, бібліотека. Десятирічний Артем разом з родичами тікав з-під обстрілів із Сєвєродонецька. У Дніпрі сім'я вже тиждень. На альбомному аркуші хлопчик малює мультиплікаційних воїнів та зайвий раз не хоче згадувати пережите. Радіє тому, що зараз є дах над головою, ліжко та гаряча їжа. Ми жили цілий місяць в підвалах, двом. І тут приїхали. Здесь очень тихо по сравнению с Родонецком. Там очень громко. Когда попали напротив, все собрались, и мы уехали сюда, в Днепр. Ми їхали 8 часов. Живе у шелтері пані Світлана разом зі своєю родиною та песиком Бучем. Тікали з Краматорська. Кажуть, тут почуваються в безпеці і вдячні працівникам підприємства за турботу. Зараз тільки моляться за те, щоб російські освободітелі не дійшли до Дніпра. Жилье дали, постельку дали, кровати дали, матраси, одеяла, ложки, вилки, тарілки. Ну, продукти – це само собою, кожен день, а то й два рази в день. І сладенька, вкусненька. А Єлизавета Федорівна з донькою до останнього не полишала домівку у Слов'янську. Каже, щастя, що вибралися живими. Ми до останньої хвилини були в Слов'янську, до останнього. І коли сказали, що буде кольцо Краматорськ і Слов'янськ, ми вимушені були використовувати таксі, заплатити гроші, щоб нас сюди привезли. Отозвалися всі, хто змог, привезли сюди, в цей рай. Вони проявили заботу о нас, предоставили нам ідеальні умови, тепло. І з душою і серцем на будь-яку просьбу відповідають. Шелтеру допомагають їжею, речами першої необхідності, одягом, небайдужі люди та волонтери. Вдалося навіть придбати додаткову пральну машину. Наразі зайняті більшість приміщень, придатних під житло. Площа ще є, однак необхідні ресурси та додаткові руки, аби її відремонтувати. Це раніше було складське приміщення, до складського воно було производственне. Ми його, наверное, лет 5 чи 6 вже не використовуємо. Потому что нет необходимости. Но оно требует ремонта. Если его привести в порядок, то здесь по где-то по минимальным просчетам, ну, человек 20 точно сможет зайняти місця. Якщо хочете та можете допомогти, звертайтеся за телефонами, що бачите на екранах. Крім того, підприємство і надалі готове працювати та прискорювати нашу перемогу, тому приймає замовлення на профільну продукцію. Вікторія Вахрушина, Максим Міщеряков, Open News, телеканал «Відкритий». Герої не вмирають. У селищі Меліоративне, що на Дніпропетровщині, попрощалися із 31-річним захисником України Михайлом Купрієнком. Він віддав своє життя за свободу і незалежність України в бою з російськими агресорами на Донеччині. Вічна пам'ять і слава герою. Як проводжали в останню путь командира відділення розвідувального взводу, сержанта та гідного сина своєї неньки, дивіться далі. Навіть сама природа оплакує смерть вірного своїй країні захисника. Під рясним дощем, між голосінням рідних та стриманими слізьми побратимів ховають Михайла Купрієнка. Це молодий воїн, що боронив до останнього подиху нашу Україну впродовж 8 років. Його війна почалась у травні 2014-го. Спочатку Амвросіївка, далі Нижня Кринка, Дебальцеве, Авдіївка, Станиця Луганська. Потім знову Авдіївка, де захисник і впіймав ворожу кулю. Сталося це 2 квітня 2022-го, коли воїн прикривав передислокацію свого військового підрозділу. Справжній воїн світла, воїн добра, справжній герой-захисник. На жаль, не змогли вберегти, не змогли захистити. Але він зробив усе, щоб захистити нас. Для нас, учителів, він залишиться тим допитливим Михайликом. Із маленькими чорненькими оченятами. Не виходить без сліз говорити про Михайла тим, хто знав його особисто. Михайло був навпрочуд талановитим, згадують рідні. І спортивний, і артистичний, і на гітарі грав, і голос був заслухатися. А ще в арсеналі захисника багато нагород. Серед них і відзнака президента України. Міша, він був ще дуже скромний у нас. Він ніколи за свої патріотичні там якісь здобутки, там він не розповідав. Він скромно та відвоювали, та все добре, відбились.
завдяки йому, мабуть, він для племінників, для всіх наших рідних дуже є великим прикладом. Батьки виховали Михайла справедливим та сміливим. Він завжди боровся за майбутнє нашого народу і вірив, що Україна стане справді вільною. Тому, коли Михайло пішов добровольцем на Східний фронт, ніхто не здивувався. Без сумнення брався за будь-яку задачу, виконував чітко, виконував так, як все повинно було бути. Був хорошим чоловіком, настоящим воїном. У воїна залишилися дружина та донечка, які нещодавно виповнилося 5 місяців. Це мужик, одним словом, от і все. Він трудився ради нас, щоб ми зараз розмовляли. Вічна пам'ять Михайлу, воїну-герою. Вічна пам'ять всім воїнам, загиблим за Україну. Я скажу вам, що поки в Україні є отакі хлопці, як Михайло, ми непереможні. І хоч смерть вирвала з лав українських захисників відважного воїна, пам'ять про нього житиме в наших серцях вічно. Герої не вмирають. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Відмовтеся від штучних квітів на поминальні дні. З таким закликом у прес-центрі «Відкритого» звернулися до містян представники двох департаментів Дніпровської міськради – екологічної політики та торгівлі і реклами. Більшість вінків до нас завозять з Китаю без сертифікатів якості, тому з чого вони зроблені – невідомо. Окрім цього, їхній збут у місті нелегальний. Непоправну шкоду природі завдає і процес утилізації. Щороку комунальники вивозять сотню тонн сміття із цвинтарів. У той же час у селах квіти і вінки палять. А в процесі горіння виділяється ледь чи не вся таблиця Менделєєва. А повітря, ґрунт та підземні води забруднюються щонайменше на відстані до 20 кілометрів. Альтернатива штучним квітам – підсвічник зі свічкою, свіжі квіти або рослинність у горщиках. Продавців, які торгуватимуть штучними квітами, перевірятимуть рейдові бригади. Щоденно будуть виходити інспектора групами і по районам перевіряти наявність таких фактів. Штрафи передбачаються, якщо це фізична особа, громадянин, там невеликий штраф від 340 гривень, а якщо вже це посадова особа, юридична особа або фізична особа підприємець, то розмір штрафу збільшується до 1700 гривень. Зло має бути покаране. У чат-бот «Є ворог» у Дії надіслали вже 31 повідомлення про катів, що чинили звірства у Бучі, Ірпені та Гостомелі. У них докази, що допоможуть покарати винних у геноциді українців. Нагадаємо, кілька днів тому у застосунку додали розділ, куди люди можуть повідомляти про покидьків, що грабували, гвалтували та вбивали мирних жителів передмістя Києва. Якщо ви свідок чи жертва, надсилайте інформацію у «Є ворог». Прізвище та ім'я окупанта – військовий підрозділ, його дії, а також фото чи відео. Щоб передати дані, треба перейти в «Є ворог» із головного екрану в застосунку «Дія». Одні знущалися та вбивали українців, інші їм допомагали. На Дніпропетровщині поліція затримала зрадника, який співпрацював із ворогом у Бучі. 62-річний мешканець Кривого Рогу приїхав туди в лютому 2022-го. Із перших днів російського вторгнення перейшов на бік окупантів. Разом з ними патрулював, облаштовував вигідні вогневі позиції, агітував місцевих до покори і прийняття руського міра, погрожував їм вбивством і здавав ворогу позиції українських військових. Під час обшуків у зловмисника вилучили речові докази, що свідчать про співпрацю із армією РФ. Фігуранту вже повідомили про підозру в державній зраді. Йому загрожує довічне ув'язнення. Даного чоловіка затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та оголошено підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, а саме в державній зраді. Санкція статті передбачає 15 років позбавлення волі або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі вирішується питання щодо обрання останньому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Стрес провокує недуги та їхнє ускладнення. З початку війни кількість пацієнтів із серцево-судинними захворюваннями на Дніпропетровщині суттєво збільшилася. Насамперед, це ішемічна хвороба та гіпертонія. Тож дніпровські медики вкотре підтвердили дані дослідження, зроблені вченими після Другої світової війни. Їхні дані свідчили, що в період воєнних дій люди страждають через підвищений тиск та проблеми із серцем. У березні медики обласного кардіоцентру прооперували майже сотню пацієнтів з гострими інфарктами. Нормальну роботу серця їм відновлювали за допомогою стента. Крім того, лікарі продовжують робити коронарне шунтування, імплантують кардіостимулятори, оперують серцеві клапани. Медики зазначають, якщо вам 30+, і ви відчуваєте напруження в голові, біль у потилиці, двічі на день перевіряйте артеріальний тиск. У разі його підвищення звертайтеся до сімейного лікаря. Він призначить препарати, що коригуватимуть ваш стан. Якщо це буде гострий інфаркт міокарду, то буде біль грудній клітині, вона віддає в руку, вона даве за грудниною і вона збільшується при фізичному навантаженні. Якщо такі симптоми є і біль не минає через 30 хвилин, то треба викликати лікаря. 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Працює центр, в якому є люди, вони чергують, вони приймають хворих. Якщо треба буде зробити коронарографію, роблять коронарографію. Якщо треба буде виконати стентування, то стентують. У Дніпрі, попри воєнний стан, продовжують роботу і центри вакцинації. У штатному режимі працюють 12 медзакладів, у яких можна зробити перше щеплення чи бустерну дозу від коронавірусу. З постачанням вакцин проблем немає, каже медична директорка одного із центрів первинної медико-санітарної допомоги Світлана Ведмідь. У наявності Pfizer, Moderna та CoronaVac. Центри вакцинації працюють по буднях з 9 до 16. Щоденно за центр вакцинації проходить близько 50-60 людей в день, бо роблять щеплення. А за час війни безпосередньо в нашому центрі вакцинації пройшло 2500 осіб. Зробили щеплення. Збільшилась кількість осіб, які роблять бустерну дозу, третю дозу. Але залишається і певний відсоток, які роблять і перше щеплення, і друге щеплення. Малеча Кам'янського потроху повертається до садочків. Вже більш ніж тиждень, як у місті, відкрились дитячі групи у 7 дошкільних закладах. Приймають і місцевих вихованців, і дітей-переселенців із Маріуполя, Сєвєродонецька, Рубіжного, Алчевська, Костянтинівки, Миколаєва. Про це заявив міський голова Андрій Білоусов. Також у дитсадках працюватимуть групи подовженого дня. Там протягом 4 годин малеча малюватиме, читатиме чи просто бавитиметься. А їхні батьки в цей час приділятимуть час нагальним справам. Педагоги кажуть, головне – зайняти чимось дошкільнят, аби хоч трохи відволікти їх від жахів війни. На сьогодні в одному з наших закладів так достатня кількість дітей, і вони спускаються у приміщення, чергують батьки також в укриття. Тому ми починаємо. Якщо батьки так вирішили, ми, звісно, надаємо такі вже форми роботи. Діти, вони завжди діти. Вони потребують тепла, любові, спокою, миру. Тож, дітки з нами, ми з дітками працюємо так, щоб їм було легко, щоб їм не було страшно, щоб вони не лякалися. Виконуємо всі ті задачі, які перед нами стоять, і малюємо, і танцюємо, і співаємо, як завжди. Школи Дніпра починають набирати нових школярів. Для того, щоб малечу взяли до першого класу, необхідні заява про зарахування до школи від одного з батьків. Подати їх треба особисто, обов'язково пред'явивши паспорт. Також потрібна копія свідоцтва про народження дитини та його оригінал. Оригінал або копія медичної довідки 086. Першачків-переселенців можуть зарахувати до школи за наявності документа внутрішньопереміщеної особи. Першочергово зараховуватимуть тих дітей, які проживають на території розташування освітнього закладу.
Замість ЗНО – мультипредметний тест. Міносвіти спростило вступну кампанію 2022. Учасники мають в онлайн-форматі написати національне тестування, що складається з трьох блоків – українська мова, математика та історія України. Однак спершу абітурієнтам необхідно створити свій особистий кабінет, де проходитиме іспит. Зробити це можна на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Реєстрація – до 19 квітня, а саме тестування стартує наприкінці травня. Освіта в умовах війни. Цьогоріч зміниться не лише формат ЗНО, але й вступна кампанія до вишів. Зокрема, в Українському державному хіміко-технологічному університеті знизиться прохідний бал та збільшиться кількість бюджетних місць. Окрім цього, при вступі не враховуватимуть середні бали атестату абітурієнтів, а для вимушених переселенців передбачена низка пільг. Подробиці про вступ та навчання в хіміко-технологічному університеті можна дізнатися на дні відкритих дверей. Цьогоріч він у форматі онлайн-зустрічі. Усі охочі можуть долучитися 17 квітня о 12:00 на сайті вишу. Зазвичай думаю, що Український хіміко-технологічний університет – це тільки хімія, так і більше нічого. І багато не звертає на нього увагу. Ми, як і всі, не стоїмо на місці та рухаємось вперед на часі, як то кажуть. І останнім часом було дуже багато відкрито гуманітарних спеціальностей. Це і філологія, і там англійська мова, переклад. Незважаючи на ту ситуацію, яка складається зараз у нас у державі, для отримання свого бюджетного місця кожен абітурієнт повинен набрати конкурсний бал не менше 125 на всі спеціальності. Якщо ми кажемо за спеціальність фармація, промислова фармація, то конкурсний бал мінімальний для вступу на бюджет повинен бути 140 балів. Якщо ж ми говоримо про контрактну форму навчання, то мінімальний конкурсний бал повинен бути 100 балів. Величезна колекція фікусів, бальбазіанський банан, орхідеї, котячий кіготь та інші. Для викладачів та співробітників кількох університетів, які переїхали до Дніпра через активні бойові дії на своїх територіях, влаштували екскурсію ботанічним садом ДНО. Там зараз понад 3000 рослин, тільки в оранжереї та сотні квітів та кущів просто неба. Саме цією красою дніпряни намагалися хоч на мить відволікти переселенців від пережитих жахів. Разом з освітянами милувалася красою і знімальна група відкритого. Це переважно тюльпан кауфманів. Закінчують квітувати гібридні крокуси. Ви бачите, тут у нас є невеличка колекція, ось жовтий крокус – це крокус золотавий. Родина Дніпровського національного університету поповнилася. На час війни заклад гостинно прийняв до себе викладачів із Слов'янська, Горлівки та Сєвєродонецька. Вони розпочнуть другий семестр на базі нашого вишу. Східноукраїнський національний університет імені Даля та Донбаський педагогічний університет. Кількість людей на сьогоднішній день нараховує близько 150 чоловік. Це перший університет і більш 150 людей – це другий університет. Сьогоднішній захід ми хочемо дати якийсь свіжий ковток повітря, щоб відволікти людей від події, які відбуваються сьогодні на території України. Загалом понад 300 людей прийняв на своїй базі Дніпровський виш. Для переселенців облаштували місця для роботи та надали місця у гуртожитках. Дорога, як правило, страшна, дуже люди бояться. Мені в день поступають до сотні дзвінків, тому що вони сьогодні хочуть виїхати, але потім дзвонять, що вони не можуть виїхати, перевозчики відмовляються. Через обстріли просто відмовляються відмовити людей, але евакуація продовжується. Кожен, хто прийшов на екскурсію, насолоджувався красою ботсаду та уважно слухав про кожну квіточку. Вперше потрапив сюди і мешканець Слов'янська Олександр Журавльов. Він разом з родиною приїхав до Дніпра. Увидів, очі у мене розширились. Так? Я такого, таких рослин почти, більшість, звісно, не видів в своїй житті. Так? І от хоча мені вже 80, так, рот розкриваю і смотрю. А от пані Наталя – співробітниця Східноукраїнського національного університету імені Даля. Приїхала з колегами із Сєвєродонецька. Каже, зараз їй тут спокійно та сподівається, що зовсім скоро над рідним містом замайорить український прапор назавжди. В Луганській у мене залишився свій дім. И сегодня я тут отдыхаю душой. И в первую очередь, вы знаете, вот очень хочется куда-то приложить руки, правда. И сегодняшняя экскурсия просто что-то неперевершила. Вы знаете, я бы, наверное, скупила бы все цветы вашей оранжереи,
і висиділа би їх. Під час екскурсії гості відвідали ділянку квітучих рослин, тепличний комплекс та дендрарій. А ще поринули у тропічний ліс оранжереї. Це в нас фікус маленький. Фікус пуміля, да. Це один з видів саме баньяну. Загалом 2 години просто неба. У ботсаду, запевняють, такі прогулянки однозначно підуть на користь гостям. А за бажанням можна ще й придбати майже будь-яку квітку. Та все ж запевняють, аби розгледіти всю чарівність рослинного світу, відвідати ботанічний сад треба не один раз. Є рослини, які квітують, наприклад, взагалі осени. Наприклад, гамамеліс віргінський або відьмінгоріг. Є, які квітують в кінці зими, такі як гамамеліс, наприклад, проміжний, або, наприклад, чимерник чорний, чи підсніжник Ельвіза, чи підсніжник Слачатий, чи підсніжник звичайний. Тобто у кожної рослини є свій фенологічний ритм розмитку. І тут, якщо ти приходиш, то, звісно, завжди щось новеньке побачиш. Тобто потрібно відвідувати щонайменше наш ботанічний сад десь раз 9 протягом року. Викладачі ДНО обіцяють надалі підтримувати колег-переселенців, влаштовуючи різноманітні заходи, аби ті хоч на мить забулися від пережитого жаху. Мирного неба над головою всім нам бажають Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Іспанська Україна. Іспанське містечко Фуентес де Андалусія на час пасхальних свят змінить назву і стане Україною. На тиждень з 10 по 16 квітня вулиці містечка перейменували в Київ, Харків, Маріуполь, Херсон та Одесу. Таким незвичним способом іспанці вирішили підтримати нашу країну в нелегкий час та показати, що вони разом з українським народом. Це була остання інформація на цю годину. Більше на нашому сайті та у соцмережах. Сюжети на YouTube. Долаймо ворога разом на всіх фронтах. Мужності нам, сили та терпіння. Вперед до перемоги. Все буде Україна.